З початку липня українці почали отримувати платіжки за світло за новим тарифом. Подорожчання електроенергії майже у два рази, що є одним із найбільших за всю історію незалежності України, відчувають на собі всі без виключення громадяни України. Однією із головних причин такого різкого підняття вартості світла влада називає руйнування країною-агресором електростанцій. Але після блекаутів 2022 року, коли Росія нищівно трощила українську енергетику, відновлювати її допомагав весь світ. У відновлення і безпеку енергетики вкладалися десятки, якщо не сотні, мільярдів гривень. Тепер уряд прямо намагається за рахунок простих людей знайти кошти на відновлення енергосистеми і знову залізти в кишеню кожного українця. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко піддала нищівній критиці таке рішення влади і вважає, підвищення вартості світла є нічим іншим, як корупційною оборудкою. Збільшення тарифу на електроенергію для населення потрібно просто відмінити. На думку Юлії Тимошенко, 1 кВт електроенергії для населення повинен коштувати менше 1 гривні. Саме така його собівартість виробництва атомними електростанціями України, які, власне, і постачають світло в домівки українців. Максимальна, чесна ціна електроенергії має бути 97 копійок за кіловат. А тоді звідки ці корупційні нарахування 4 гривні 32 копійки. Тобто майже в 4,5 рази більше, ніж реальна держава може подавати сьогодні атомну електроенергію людям. Страшно ці цифри дивитись. Але все очевидно. Просто прикриваючись війною, з нас дерують три шкіри. Цинічно і жорстоко. Лідер «Батьківщини» наголошує на тому, що руйнування теплових електростанцій внаслідок російської агресії не є і не може бути причиною підняття тарифу на електроенергію. А самі теплові електростанції, які перебувають у приватних руках, можна відновити упродовж 2 тижнів без залучення коштів населення. По-перше, люди не споживають для побутових потреб електроенергію з теплових електростанцій. Споживають по обліку лише атомну електроенергію. Тому ніхто не має права включати в ваш тариф на атомну електроенергію гроші на ремонт теплових електростанцій. Ви ж інтелектуальні люди, ви ж це розумієте? По-друге, сьогодні достатньо обладнання для ремонту теплових електростанцій без ваших грошей від тарифів. Потрібне тільки це обладнання переставити з непрацюючих блоків на працюючі. Для цього потрібно не більше 2 тижнів. І третє. Якщо так буде потрібно мінімум грошей для ремонту приватних теплових електростанцій, то ці гроші систематично дають або наші західні партнери, або державний бюджет. Підвищення тарифів тут абсолютно не до чого. Також однією з основних причин підвищення тарифів Тимошенко вважає перетворення державного енергоатома у акціонерне товариство. Після цього рішення почалося підвищення тарифа в платіжках українців з 1.40 гривні до 2 гривень 64 копійок, а тепер до 4 гривень 32 копійок. Під час війни і прикриваючись війною, в української нації де-факто забрали одне з найцінніших в Європі виробництв електроенергії – державне підприємство «Енергоатом». Саме державне підприємство «Енергоатом» завжди давало Україні більше 50% усього виробництва електроенергії за самими дешевими в Європі цінами. Наприклад, ціна на атомну електроенергію в 2019 році складала 57 копійок за кіловат. Державне підприємство «Енергоатом» в української нації забрали законом номер 2896-9, який був підписаний президентом 6 лютого 2023 року. Чорний день. В розпал війни. Кому війна, а кому «Енергоатом». Тепер ці хитрі покидьки, які отримали управління «Енергоатомом», можуть як завгодно грабувати нас.
Ось якраз і є перша і головна причина, чому підвищується тариф на електроенергію. Бо енергоатом більше не народний. За словами Тимошенко, щоб виправити ситуацію, Батьківщина розробила чіткий покроковий план дій. Перше. Негайно включити в список першочергового захисту системами протиповітряної оборони об'єкти енергетичної інфраструктури України, які ще поки що залишились в роботі. У мене питання, чому ще досі не зроблено? Друге, що треба робити – негайно скасувати необґрунтоване корупційне підвищення тарифу на електроенергію і повернути тариф хоча б 2,6 гривні за кіловат. Вже потрібно нарешті зупинитися, знущатися над людьми. Третє, що нам потрібно робити, і це, можливо, одне з найголовнішого. На підставі рішення Ради національної безпеки і оборони нам необхідно терміново запровадити надзвичайний стан в енергетиці. Не розумію, чого досі цього не зробили. І нарешті створити єдиний центр управління енергетичним комплексом країни під час війни. Юлія Тимошенко звернула увагу українців на те, що якщо сьогодні не вирішити питання із останнім підняттям тарифу, влада і надалі підвищуватиме вартість світла до 16 гривень за кіловат. Тимошенко вважає, що несправедливий тариф потрібно негайно скасувати, а вона сама буде робити для цього все можливе. Команда «Батьківщини» вже ініціювала створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді для перевірки енергетичної сфери України.